Привіт, друзі, спілкуємося про футбольний матч. Він закінчився з рахунком 4-0. Шоста хвилина, Гомеш відкриває рахунок у цьому матчі, робить рахунок 1-0. І останні три голи були забиті вже в другому таймі. Гомеш робить дубль і забиває другий м'яч на 61-й хвилині, потім Маркес на 70-й хвилині забиває третій гол з передачі від Гомеса, а на 90-й плюс другий рахунок 4-0 робить Гілберто Таварес.